Як справи, друзі? Я вже висадив свою розсаду у теплицю і ґрунт, але зовсім скоро її потрібно буде підживити. А щоб бути точніше, через тиждень після висаджування її у ґрунт або у теплицю. Але я не прихильник мінеральних добрив. Застосовуючи їх, йде накопичення нітратів у ґрунті, у рослині та у плодах. А також з роками, якщо застосовувати тільки мінеральні добрива, ґрунт втрачає свою родючість. Тому вже зараз я почну готувати найкраще зелене добриво для всього городу, яким можна робити підживлення огірків, баклажанів, томатів, перців. Також можна поливати смородину, агрус, малину, щоб покращити їх цвітіння, збільшити врожай та придати їм швидкого росту. Саме це потрібно зараз навесні рослині, щоб вирости великою і закласти великий врожай. Рецепт дуже простий. По-перше, знадобляться бур'яни, але більше за все поживних речовин у кропиві. Вона багата азотом, калієм, залізом, магнієм та фосфором. А також у кропиви дуже велике листя і соковитий стовбур. Тому зелене добриво з цього бур'яна буде дійсно насичене поживними речовинами. А ще обов'язково потрібно додати кульбабу. Вона додатково буде збагачувати наше підживлення різноманітними мікроелементами. Щоб кропива вас не вжалила, одягайте гумові рукавиці, а також яку-небудь кофту. Але думаю, багато з вас з дитинства пам'ятає, що кропива може вжалити тільки листям. Тому беремося за стовбур, не торкаючись листя, і вириваємо цю рослину під саме коріння і кладемо її у відро. Я для підживлення свого городу використовую 20-літрове відро. Його мені вистачає підживити увесь город, тому що зараз ми готуємо концентрат. Можна ж взяти і менший об'єм, наприклад, 10-літрове відро, або ж навпаки, великий об'єм, 200-літрову бочку. І для того, щоб приготувати правильне добриво, потрібно просто запам'ятати пропорції, в незалежності від того, якого обсягу ємність ви візьмете. А саме потрібно ємність заповнити бур'янами на 2/3. А саме 2/3 ємності ми заповнюємо, притрамбовуючи бур'яни, а 1/3 залишаємо незаповненою. Я спочатку кладу на дно крапиву і в рівних пропорціях додаю ще кульбабу. Її можна виривати навіть з корінням, і також гарно, якщо на корінні залишається ґрунт. Це додатково насичить наш розчин мікроелементами та мікроорганізмами, які пришвидшать приготування цього добрива. А цих бур'янів у ємність я додаю приблизно 1 к 1 у рівних пропорціях. Тепер, щоб пришвидшити приготування цього добрива і зробити його більш насиченим, я буду використовувати сухі дріжджі. Їх потрібно буде дуже мало, а саме пів чайної ложки. Цього буде достатньо, але їх потрібно активувати. Для цього потрібно взяти склянку теплої води, додати туди дріжджі і 1 чайну ложку цукру. Це найкраща їжа для грибів дріжджів. Перемішуємо, ставимо у темне місце, хоча б на 10 хвилин, щоб вони активувалися і повністю розчинилися. А в цей час наповнюємо відро водою. Краще за все воду використовувати відстояну, вуличної температури або навіть теплу, щоб коли ми туди вильємо дріжджі, вони швидко почали розмножуватися і перероблювати зелену масу бур'янів на поживні речовини. Заповнюючи ємність водою, залишаю приблизно 5 см незаповненими. Це потрібно для процесу бродіння, тому що в цей час буде утворюватися піна, і їй потрібно буде місце. Тепер, коли дріжджі повністю розчинилися, я їх додаю у цю ємність і трохи перемішую, щоб вони швидше розповсюджувалися по усій ємності. Тепер потрібно накрити кришкою, але не щільно, знову ж таки, для того, щоб йшов нормальний процес бродіння. І залишаємо так настоюватися приблизно на 5 днів. Але кожного дня, зранку та ввечері, потрібно бур'яни у ємності перемішувати для пришвидшення їх розкладання. Я заздалегідь вам показав, як його готувати, щоб і ви сьогодні вже почали його готувати. А якраз через 5 днів, якщо будете стежити за моїм каналом і підпишетесь на нього, я продемонструю, як зрозуміти, що підживлення вже готове, в яких пропорціях його потрібно використовувати для підживлення рослини, а також як його зберігати та поновлювати. Тому ставте лайк, підписуйтесь і не пропустіть виход цього відео. Я вам бажаю гарного дня та зустрінемось у наступних відео.